Сезон літніх відпусток офіційно стартував. Супер! Озера, пляжі, басейни, джакузі наповнені соленою водою. Ось заради чого сюди щоліта приїздять тисячі туристів. Як на човні? Дуже гарно. Водичка така чудова. Приєднуйтеся до нас. Пан Іван з Коломиї не пропускає і грязьових процедур. Прийняли чудесну ванну, так би мовити, природню. Намастилися грязьми, але повірте мені, вони є помічні, дуже помічні. Головне, дивіться, сустави і шкіру. А ще треба мати трошечки в голові, що це є помічне. Воно таки на 1000% буде помічне. Настрій, солотвино, відпочинок, гарні дівчата. Так би мовити, і все. Туристи вважають солотвино чудовою альтернативою оздоровлення на морі. Вірять у чудодійні властивості води, повітря, пронизаного сіллю. Задовільняють приїжджих і умови, які тут облаштували, та ціни. Ціни вищі, ніж минулого року, однозначно, і вибір не дуже. Очевидно, погода вплинула, пізня весна, літо, бачите, ще ніяк не наступить. Ну так терпимо, лиш би були всі здорові. Номера коштують від 150 до 1000 гривень з людини. Працює в Солотвині понад 80 баз відпочинку. Всі вони обладнані душовими, туалетом, роздягальнями. Є де випити каву, поїсти. Умови проживання є різні. Комфорт також забезпечується різного рівня. Залежно від ціни, яка людина платить за ті послуги. Окрім центрального соленого озера, яке є, природне водоймище, фактично більше половини баз мають свої власні басейни. Тобто облаштовані із ліжаками, із зонтами. Минулий рік не був надто активний, адже через карантин туристів у Солотвині було обмаль. Цей час підприємці витрачали на ремонти, а органи місцевого самоврядування – на облаштування інфраструктури. Кілька тижнів тому на туристичній зоні завершили ремонт дороги. Солотвинці сподіваються, що цього року літо подарує їм чимало теплих днів.